вимкнуть мобільний зв'язок, перевір справність і заряд пристрою, увімкни карту іншого оператора, знайди стаціонарний дротовий телефон. Є Wi-Fi? Пиши дзвони у месенджерах. Всі екстрені служби мають свої аккаунти. Зроби з мобільного рацію. Встанови відповідні застосунки і спілкуйся з допомогою Bluetooth. До 100 метрів на відкритому повітрі, до кількох метрів у підвалі. Радіозв'язком або телефоном обладнані. Органи місцевого самоврядування. Пошти. Станції швидкої. Поліція. Пожежні частини. Звертайся до них по допомогу. Евакуюєшся? Домовся з родичами про пункти зустрічі і час очікування. Малолітнім дітям поклади до кишені або заший в одяг пам'ятку із контактними даними. Не панікуй і тримай зв'язок.